Ми є батьки з Комсомольської сільської ради, які проти того, нас закривають дитячий садочок. У нас є дуже багато діток, у нас приїхало половина мамок, тому що всі маленькі дітки не мали дорослих рішень. І ми хочемо, щоб нам сказали, чи можна, чи не можна, з якої причини закривають наш садочок. Бюджетний рік ще не закінчився, правильно? Ми говоримо за наступний рік, 16, так чи ні? Дивіться, на сьогоднішній день кошти обмежені. Ви маєте співфінансування робити, як сільська рада, так і може бути районний бюджет. Але якщо сьогодні не вистачає грошей на комерційні садочки, то про що можна говорити за групу продовженого дня? Конкретна позиція. Я говорю, рік ще не закінчився. Я вам скажу, як депутат районної ради, встаньте до мікрофона, встаньте до мікрофона, дайте ответ громадянам села Комсомольське по закриттю дитячого садочка. Вони не закривають садочок, що ви говорите за дитячий садочок? Подожди. Де стоїть питання? Яка була в минулому році 13 мільйонів 680, сьогодні її додали тільки 13 мільйонів 121. Десь близько 530 тисяч не додали базової дотації. Ми чекали, думали, що в проєкті будуть якісь доповнені кошти, але ці кошти не дали, так вони і залишилися. Довожу всім до відома, що ми один єдиний район, в якому 18 діючих дитячих садочків, 2 вже на поготові Білокуровицький дитячий садок і Кишинський. До цього давали кошти на розвиток дошкільної установи. І до цього часу у нас були тривалі групи. Коли ми отримали ці контрольні цифри і подивилися, то діючим дитячим садочкам, діючим на сьогоднішній день, попадає менша сума, ніж була у цьому році. При тому, що ви знаєте, енергоносії, харчування досить дороге. Я поїхала в Житомир, поспілкувалася з іншими районами, довожу до відома. В Коростенському районі вже другий рік тривалих груп немає. У Лов'їнському районі вже другий рік. Але я хочу довести до відома. Є шанс. Якщо ви будете виконувати доходну частину, ніхто не забороняє органам місцевого самоврядування відкривати короткотривалі групи. Якщо нормальне буде виконання у районному бюджеті, відповідно, ми можемо до цього питання повернутися. Але мене тривога ще виступає по податку з доходів фізичних осіб. Якщо ви всі читаєте і знаєте, у кого мінімальна заробітна плата, а сьогодні на 1378, податок
районний бюджет 25 ваші, зараз тільки 60. Сьогодні податок з доходів фізичних осіб розпорошений. Забрали, дали 60% нам, 25% забрала держава і відповідно 30% йде в обласний бюджет. Сьогодні проблема знову йде з єдиним податком. Я вчора доповідала всім головам сільських рад. Він сьогодні в поточному році попадав всім 100% у сільський бюджет. Сьогодні вже є затверджені зміни по бюджетному кодексу, де чітко сказано, що єдиний податок знову розподіляється. У громади лишається лише 45%, 30% в обласні бюджети і 25% іде держава. І сьогодні хочу вам доповісти, надто складно нам сьогодні фінансувати по тих видатках, що ми раніше і сьогодні отримуємо контрольні цифри. Тобто держава сьогодні все відпускає на місця. Заробляйте і відповідно утримуйте свою бюджетну сферу і утримуйте свої видатки, які ви запланували. Але разом з тим хочу вам довести до відома. Вкрай досить важливим для нас таким проблемним є і те, що сьогодні держава, ті, що гарантувала пільги по послугам зв'язку, пільги на утримання громадським транспортом, інші пільги, сьогодні в проєкті навіть не розраховано, які це інші пільги, а ось я брала по даним управління праці, це йшло буквально до 1 000 000 гривень, сьогодні чітко стоїть в проєкті. Називається зміна в політиці соціального захисту населення. Тобто розширення повноважень органів місцевого самоврядування. І вже в законі про бюджетний кодекс вже внесли зміни і затвердили статтю 91, що ці пільги будуть йти із місцевих бюджетів. Я сьогодні, коли я тримаю цей бюджет і думаю, як я його буду планувати, я вам просто розказую те, що воно є. Будуть у нас виконуватися доходні частини, зможемо ми повернутися до короткотривалих груп. Но сьогодні виходить, що діючі дитячі садочки отримали контрольну цифру меншу, ніж цю в поточному році. Тетяна Миколаївна, справа в тому, що коли в 2008 році оцей ДНЗМ відкривали, то було примітивне приміщення. На протязі цих 7 років туди було вложено більше 400 тисяч. Це приміщення дуже гарне. Тому Комсомольськ, він бачив, всі кімнати зроблені. Закуплена вся апаратура для того ж для кухні. Чого вложити 400 тисяч, щоб потім закрити. І